У Дніпрі триває конкурс проєктів для участі у муніципальній програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Завдяки цій програмі учасники мають змогу отримати до 1 мільйона гривень на придбання для ЗСУ безпілотних апаратів, засобів зв'язку, амуніції, техніки. Що можна закупити? Безпілотні літальні та наземні апарати, FPV-дрони та інші безпілотні апарати, засоби зв'язку, амуніція, машини, обладнання та устаткування, передавальні пристрої, комп'ютерна техніка та ПО, телевізійне та аудіовізуальне обладнання, транспортні засоби, акумулятори, генератори, зарядні станції, засоби спостереження, портативні радіоелектронні засоби протидії безпілотним літальним апаратам та інше. Хто може прийняти участь? Юридичні особи, громадські організації або громадські спілки, благодійні організації. Як подати заявку? Отримайте запит від Сил безпеки і оборони України. Підготуйте необхідні документи. Скачайте на сайті Дніпровської міської ради паперові форми та заповніть їх. Напишіть проєкт, який задовольнить потребу підрозділів СБО. Здайте пакет документів до Департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. Більше подробиць на сайті Дніпровської міської ради або за телефоном 093 093 97 00.